Зараз підтягну ланцюг, бо це я попускав, поки тут займався зіркою. Підтягну і треба проїхатись, перевірити, як воно все працює. І ще крутить і крутить. До третьої поки що. Здається, воно. Перевірю. Так. Десь тут. Десь 3 сантиметра приблизно. Нормально. Їздить буде. Думаю, цього вистачить. Snap back so you know where I stay. Snapback swag, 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 snapback swag.
нормально працює.